аби відволіктися від проблем та негативних емоцій. У Чернівцях незабаром розпочнеться проєкт, який спрямований на психосоціальну реабілітацію людей в умовах війни. Про його особливості, коли розпочнеться та хто може взяти участь, розповідаємо далі. Незабаром у Чернівцях стартує проєкт «Психологічний театр імпровізації», основною метою якого є сприяння психосоціальній реабілітації людей в умовах війни за допомогою арт-терапії, зокрема одного із її засобів – плейбек-театру. Ми вирішили зробити такий проєкт, який допоможе в першу чергу переміщеним особам, яких зараз в Чернівцях дуже багато, відволіктися від всіх тих проблем, негативних ситуацій, які в них виникали в житті, які пов'язані з війною. За словами організаторів, проєкт «Психологічний театр імпровізації» спрямований на розкриття особистості через самовираження, опрацювання певних ситуацій за допомогою розповідей, історій і подальшої їхньої сценічної інтерпретації. Мовляв, такий метод не лише дозволяє пережити ситуацію, а й оцінити її та себе в ній з іншого ракурсу за допомогою мистецьких засобів. Проводимо заняття Іван Данілін, а також Інна Даніліна, а також я. Ми навчатимемо азам драматургії, театральної майстерності, акторської майстерності і таким чином допомагатимемо людям якимось чином вийти на новий рівень і забути ці всі проблеми, які от сьогодні в зв'язку з війною оточують. Участь у проєкті можуть взяти як особи, які були вимушені через вторгнення Росії залишити свої рідні домівки, так і чернівчани. Вік учасників – від 16 років. На сьогодні вже зареєструвалось 15 чоловік, в принципі, ми набираємо групу 20 чоловік. Так що ще є небагато місць, можна зареєструватися в соціальних мережах на групі «Театральна банда» є в інстаграмі, а також у фейсбуці є «Народний театр імені Агеєва». Ось там є форма, по цій формі можна зареєструватися. Проєкт стартує 1 березня і триватиме до 5 квітня. У підсумку тренери з учасниками створять п'єсу за мотивами різних історій, почутих під час занять. До слова, проєкт ініційований громадською організацією «Міжнародний молодіжний театральний фестиваль «Чорні вівці». Проєкт фінансується Європейським Союзом, а зокрема є така програма «Культура перемагає», і її реалізовує громадська організація «Інша освіта», це українська громадська організація, спільно з німецькою організацією «ЗУЗА». Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик, «Теми дня», ТВА.